Оживити казку балакучого кита, восьминога та мушлю оживила на сторінках власної книги про морський світ вінничанка Дар'я Паламарчук. Зробити це вдалося за допомогою доповненої реальності. Герої книги можуть розмовляти та рухатися, і усе це у форматі 3D. Для того, щоб оживити улюблених героїв, варто лише завантажити спеціальний додаток і навести камеру смартфону на книжку. Як це працює, бачила моя колега. Устриця Устинка прославилась як найкрасивіша устриця пустельної ділянки номер 136-19В. Вона подобалась. Ось так в руках Дар'ї оживає персонаж її книги «Устриця Устинка», яка розповідає про загадкову історію перлинки, що живе всередині неї. Збірка казок про мушельки і не тільки – перша дитяча книга вінницької письменниці. Над її створенням Дар'я працювала близько півтора місяця. Аби точно і цікаво розповісти у казці про життя молюсків, прочитала понад 300 наукових статей. Це найдавніші істоти на Землі. Це дивовижні за своїм розумом і розвитком істоти. Вони мене дуже дивували щоразу. І мені хотілося у казках дітям донести, наскільки це дійсно дивовижні істоти, показати їхнє розмаїття, показати їхні звички, особливості характеру, чим вони такі цікаві. Книга для Дар'ї особлива, адже кожне слово вона писала власноруч, а ілюстрації самостійно малювала акрилом. Втім, щоб зацікавити найбільш вибагливих читачів, героїв казки вирішили оживити. Зробити це вдалося за допомогою технології доповненої реальності. І не помітила тебе. А чому ти йшла задки? Це ж незручно. Спробуй йти вперед, і ти все бачитимеш. Але ж це страшно йти вперед. Герої книги можуть розмовляти та рухатися, і усе це у форматі 3D. Для того, щоб оживити улюблених героїв, варто лише завантажити спеціальний додаток і навести камеру смартфону на книжку. Над розробкою такого мобільного додатку у Вінницькому центрі візуальних проєктів працювали 3 місяці. Досить було цікаво все-таки створити продукт, який є україномовним, який є наш вітчизняний, так? Адже дуже поки що мало є пропозицій україномовного контенту саме в сегменті накладеної реальності, якщо це є творчий продукт. За словами письменниці, насамперед її збірка має освітню складову, біля кожної ілюстрації є короткий і повчальний опис про молюсків. А доповнена реальність допоможе навчити дітей правильно і з користю використовувати можливості телефону. Сучасні діти не люблять читати. Чому? Тому що вони це все вже давно бачили. Ці книги їм не цікаві. І для того, щоб вони хотіли читати, їх потрібно зацікавлювати якимись отакими діджитал-фішками для цього, затягувати їх в це читання. Ми оживили лише частину казок, і це змушує таки прочитати всі казки, прогортати, роздивитися ілюстрації. Наразі Дар'я працює над 3-ю частиною збірки про кудлатих та вусатих. У кожній наступній книзі герої теж будуть оживати. Нині додаток розробили лише для системи Android. Втім, розробники кажуть, що згодом технологія буде доступна і для власників iOS-системи. Сам додаток абсолютно безкоштовний. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».